когда настали трудные времена с этим потопом, с наводнением, вот, мы не могли остаться в стороне и решили помогать нашим польским товарищам, которым мы, кстати, очень благодарны за то, что они приютили нас в Польше. І ми, як люди, які вже втратили колись свої домівки, ми дуже добре розуміємо, наскільки то тяжко, особливо той перший час, коли ти тільки усвідомлюєш, що ти зостався без нічого, то наші дівчата, які працювали в рестораціях, в готелях, вони одразу пішли допомагати своїм керівникам, і то вони все робили безкоштовно, задарма. Я дуже, дуже хотіла подякувати, я дуже вдячна paniom, które mieszkają, paniom z Ukrainy, które mieszkają tutaj w Lomku, ponieważ one same do mnie przyszły z zapytaniem, czy jest coś do zrobienia, że chcą pomóc. Jestem bardzo podniesiona na duchu jako człowiek, że ta pomoc idzie w dwie strony. I to nieważne, najważniejsze jest ten odruch serca, że ktoś o nas pomyślał, że nam trzeba też pomóc.